Парламентський держсекретар Угорщини Левен Темодір з початку повномасштабного російського вторгнення вже неодноразово приїздив на Закарпаття. Днями він прибув до нашого краю з черговим робочим візитом. Зустрівся з очільником Закарпатської ОВА Віктором Микитою та головою Закарпатської обласної ради Романом Сараєм. Вони обговорили спільні діючі та заплановані проекти з розвитку інфраструктури, як, наприклад, розширення КПП «Лужанка» та відкриття КПП «Велика Палать» Нотьходиш. Після зустрічі Левен Темодір наголосив, що війна стала причиною тієї співпраці між Угорщиною та Закарпаттям, яка, попри складні відносини між Києвом та Будапештом, є унікальною. Ми переглянули всі проекти, які вже реалізуються, переглянули можливості подальшої підтримки політики розвитку на Закарпатті, яка стала фундаментом нашої співпраці. Це гуманітарні програми, реабілітація військових та дітей, оздоровлення дітей в Угорщині та розвиток транспортної інфраструктури. Тобто наша співпраця і надалі багаторівнева. Також на наступні етапи у нас є багатомільйонні проекти, які частково або цілковито будуть реалізовані за фінансової підтримки Угорщини в інтересах мешканців Закарпаття та тих людей, які знайшли свою нову домівку в цьому регіоні. Голова Закарпатської обласної ради Роман Сарай висловив свою подяку Угорщині за всю ту підтримку, яку сусідня країна надає Україні від перших днів повномасштабної російської агресії. Також голова облради подякував і за те, що під час війни не було зупинено жодного спільного проекту з майже 150. На сьогоднішній день між органами місцевого самоврядування та Угорською Республікою підписано 142 угоди про співпрацю. І жоден проєкт, який був розпочатий до війни, жоден проєкт не закритий і не припинений. Закарпатська обласна рада є одним із співзасновником Європейського об'єднання територіального співробітництва. Це таке міжтериторіальне об'єднання, яке включає ТИСА, називається ТИСА, і воно включає в себе представників України, Угорщини, Словаччини та Румунії. У межах цього проєкту реалізовується декілька проєктів, і як інфраструктурні, так і соціальні. Наприклад, допомога організації відпочинку наших діток, найменший проєкт 23 тисячі євро, це те, що відбувається літом. 11 листопада приїжджають дітки з Харківської області відпочивати на території Закарпатської області, але фінансує це за підтримки організації Генерального консульства Угорщини, фінансує це Європейське об'єднання територіального співробітництва ТИСА. Найбільший проєкт, який реалізовується в Закарпатській області, це сміттєсортувальний завод в селі Янощі, це 7,7 мільйона євро, 2,4 мільйона яких було зафінансовано угорським урядом. Сьогодні ми поспілкувалися про підтримку паном Левенте в програмі Interact Next. Це програма, яка фінансується з Брюсселя. Вона, наприклад, польська програма нараховує 200 мільйонів євро, угорська програма містить в себе ємність 84 мільйони євро. І ми проговорили можливість подачі проєктів з наступною підтримкою зі сторони Угорської Республіки. На зустрічі була присутня і заступниця голови парламентської фракції партії «Слуга народу», співголова депутатської групи міжпарламентських зв'язків з Угорщиною Юлія Гришина. Вона наголосила, що після того, як в Україні розпочалася війна, традиційно хороші стосунки між Закарпаттям та Угорщиною вийшли на всеукраїнський рівень. Я хочу відмітити зі свого боку і подякувати Віктору Микиті за все те, що він робить в цей складний час для України, не тільки для жителів Закарпатської області, але й для всіх українців. Тому що саме тут, на Закарпатті, ним і всією його командою проводиться активна і достатньо ефективна робота по розвитку партнерських зв'язків з нашими сусідами, з нашими міжнародними партнерами і друзями, які допомагають сьогодні Україні в нашій боротьбі з ворогом. І безпосередня співпраця з Угорщиною саме сьогодні була предметом нашої зустрічі.
І я від свого боку хочу відмітити, що я доєднувалась до цієї роботи як член групи дружби міжпарламентських зв'язків з Угорщиною. На тому тижні мене призначено співголовою цієї групи дружби. І я хочу відмітити те, що з початку повномасштабного вторгнення допомога і співпраця між Україною і Угорщиною традиційна, яка була між Угорщиною і Закарпаттям, вона вийшла на загальнонаціональний рівень. І протягом цих двох років українці у всіх критичних ситуаціях, які відбувалися по іншу сторону України, яка ближче до російського кордону, отримували допомогу від Закарпаття. Всі ці від Угорщини, вибачте, всі ці проекти сьогодні перераховувалися. Я хочу відмітити те, що дійсно цих проєктів було достатньо багато. І останній, про який хочеться сказати, це те, що декілька тижнів тому уряд Угорщини так само завдяки тій співпраці, яка проводиться протягом останніх років, виділив 6,5 мільйонів євро, було закуплено 100 ШВЛів. На минулому тижні ми з керівником екуменічної служби підписали меморандум про співпрацю з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшко. Ці 100 ШВЛів вже заїхали в Україну, вони зараз знаходяться у Львові. Під звуки відбою повітряної тривоги на Закарпатті угорська делегація разом з очільниками області попрямувала до центрального кладовища на Кальварії. Там вони відвідали могили полеглих українських захисників та поклали квіти. Причиною вшанування полеглих захисників стала і та трагедія, яка спіткала 128-му окрему гірську штурмову бригаду. Унаслідок російської ракетної атаки на фронті загинули 19 закарпатських захисників. З цього приводу на Закарпатті було оголошено триденну жалобу. Це велика трагедія для Закарпаття, для України. І сьогодні у нас триває жалоба за нашими військовими, за нашими захисниками. І відповідно сьогодні з Модіром Левенте ми відвідали поховання наших військових на кладовищі і покладання квітів і відповідних всіх заходів для того, щоб пам'ятати їхню самовідданість і ту самопожертвованість, яку вони віддали для того, щоб ми сьогодні жили в краї спокійно, без військових дій. Оглянувши місце поховання полеглих українських військовослужбовців, Левенте Модер наголосив, боляче бачити, що з часу його останнього візиту кількість поховань на цвинтарі дедалі збільшується. Шокуюче бути тут на цвинтарі героїв, адже декілька місяців тому, коли я тут побував, бачив близько 30-40 нових поховань. Сьогодні ж, всього декілька годин тому, тут було поховано вже сотого ужгородського захисника. За словами місцевого населення, за останні 3-4 тижні тут було поховано щонайменше 30-40 нових жертв цієї війни. Тобто війна дедалі інтенсивніша, кількість жертв зростає, і це ще більше підкреслює нашу позицію, що мир є найважливішим. Будучи тут на цвинтарі, можна усвідомити, які наслідки несе за собою війна. Усвідомлюючи молодий вік полеглих героїв, можна відчути, що саме зараз переживає ця країна. Парадоксально і трохи важко це сприймати, але усвідомлюючи масштаби руйнування, ми мусимо зосередитися і на майбутньому. Це є нашим першочерговим завданням. Тому, усвідомлюючи все це, ми зараз попрямуємо до місця будівництва нового садочка, де відбуватиметься виховання наступного покоління. У селі Холмець за підтримки угорського уряду будують це новий садочок для місцевої громади. За участі Угорської екумінічної служби допомоги у межах програми «Угорщина допомагає» на будівництво було виділено 350 мільйонів форентів. Заклад буде введений в експлуатацію вже із січня наступного року. Відповідно до планів, тут проводитимуть виховання 40 дітей. Тут було збудовано садочок для 40 дітей. З часом його можна розширити, адже тут можуть прийняти і більше діток. Це цілком нова будівля, яка має укриття та все необхідне обладнання. Проект коштував близько 350 мільйонів форентів.
Ми бачимо, що для цієї громади це велике щастя, адже вони не мали відповідного дошкільного навчального закладу. І як ми чуємо із сусідніх населених пунктів, теж хочуть записати діток у цей садочок. Педагоги розповіли, що із задоволенням приймуть подальшу допомогу для забезпечення і угорськомовного навчання для діток. Ми будемо намагатися дістати та привезти їм всі потрібні для цього матеріали. Те, що Угорщина навіть у найскрутніші часи підтримує Закарпаття, має особливе значення для місцевого населення. Але й очільники області щоразу висловлюють свою подяку угорським партнерам за їх невтомну підтримку, що в свою чергу має позитивний вплив на непрості угорсько-українські відносини.